Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує в нашій увазі євангельську історію ісцілення Спасителем біснуватої дочки Хананеї. Спаситель прийшов в міста Тір і Сідон. Це вже була язична сторона за межами Іудеї. І Господь там проповідував людям спасіння і грядуще Царство Небесне. Ось коли Господь прийшов в ту землю, то за ним почала кричати одна жінка. За ним йшло багато людей, а одна жінка почала кричати: «Ісусе, Сине Давидів, помилуй мене! Моя дочка жорстоко біснується!» Але Спаситель не відповів ні одного слова. Вона кричала, Спаситель мовчав. І апостоли вже заступилися за цю жінку. І підійшли до Спасителя і кажуть йому: відпусти її, тобто допоможи їй, тому що іде і кричить за нами. Але Спаситель сказав їм: я післаний тільки до овець дому Ізраїлєва. А жінка підійшла і каже: Господи, поможи мені. І Господь каже їй: недобре взяти хліб у дітей і кинути псам. А вона каже: Господи, але і пси їдять крошки, які падають зі стола, Господь їх. Тоді Спаситель, почувши ці слова, сказав: о, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі по твоєму бажанню. І зцілилася дочка її в той час. Таку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. І ми намагаємося повчитися з цих божественних діл, діянь, щось спасительному і корисному для себе. У цій історії зціління біснуватої дочки Хананеїнки два таких ярких для нас повчання. Це перше – віра Хананеїнки, яку Бог похвалив. Він сказав, що велика твоя віра. В чому її віра виражалася? Вона спочатку сказала: Ісусе, Сине Давидів, тобто це Ісусе, ну, Син Давидів – це по плоті, Христос по плоті, то людська природа Христа. Помилуй мене. І вона сповідувала во Христі людську природу, що Господь прийшов на землю і взяв на себе людську природу. І коли жінка підійшла вже після того, як апостоли просили Спасителя, то вона сказала другі слова: Господи, поможи мені. Тобто вона вже сповідувала в Христі Божество, що Він є істинний Бог, істинний чоловік. Це правильна віра жінки. І більше того, вона була настільки глибока, вона розуміла ще іншу тайну духовного життя, яке вже відноситься до людини. Ми всі в житті своєму страждаємо, мучимося, переживаємо, скорбимо і шукаємо причин, де вони знаходяться у цього всього, що ми переживаємо. А всього цього причина, основна причина наших болезней, скорбій, трудності, іспитань – це наші гріхи. І вона просила у Бога: прости мені мої гріхи, тому що за мої гріхи
моя дочка страждає. Це глибоке розуміння природи духовного життя. А коли жінка сказала ще, що коли Спаситель їй сказав, що кришки недобре давати хліб від дітей і їдати псам, і вона сказала, що кришки, пси їдять кришки, які падають зі стола, то це було вираження великого смирення цієї жінки. Вона не образилася, що її назвали псом. І вона не образилася, що Господь сказав, що я не хочу від дітей брати і давати тобі, яка рівна до собаки. Це глибоке смирення. Господь теж похвалив. І воно це смирення зробило її способною вмістити в собі велику Божу благодать, яка її душу зцілила, і зцілила її дочку. Тут є взаємозв'язок між вірою і смиренням. Правильна віра, якщо вона правильна в людині, віра в Бога, вона знає, хто такий Бог, що Він хоче від нас, які обов'язки наші по відношенню до Бога, що ми маємо робити. Якщо людина має правильне поняття, то від цього поняття, від такої правильної віри, яку Господь назвав велика віра, народжується смирення. Є така добродіть, яка називається смирення. Господь сам себе називає смиренним, що як кроток і смиренний є. Господь говорить в Івані про себе. Смирення. Смирення дає благодать. Верніше, смирення робить людину способною вмістити в собі божественну благодать, яка укріпляє людину, яка ісцеляє людину, яка допомагає людині долати труднощі, складнощі, які зустрічаються в неї на шляху земного життя. Деякі рахують, смирення – це слабість. Смирення – це не слабість, смирення – це є велика сила, тому що смиренно дається та сила, яку ніхто не може перемогти. Смирення – це є правильне розуміння Бога. Це людина, яка має добрий, світлий, чистий розум, який постигнув божественні тайні зразу і розуміє, хто такий Господь є. Що він творець неба і землі, що він є владикою всієї тварі, що він є милосердя, розум, мудрість, любов, життя. Господь, життя наше, і смисл нашого життя, його красота. І це людина смиренно розуміє, тому вона. А ми люди, земні створені, от взяли, Господь взяв перці земної і зробив людину. І вдунув в лице її дихання життя. Оце смиренне розуміє, він веде себе, як повинна вести себе перць, земля. А ми знаємо, що земля, коли нема вітрів, всяких бурь, то вона покинула всіх, а коли такі бурі, то порохи піднімаються вверх. А так вона спокійна на землі, ми її топчемо, ми не плюємо на неї, ми там робимо що угодно, а вона замість цього що нам дає? Хліб, рослини, фрукти, все-все-все дає земля людині. Оце є смирення, коли людина розуміє, що вона є прах і пепел. А піднімається, і в людині теж піднімається цей прах внутрішній. Коли гордість починає віяти всередині людини, то ця гордість, цей вітер гордості, він піднімає цю пиль, яка всім мішає, яка і саму мішає тому, хто її носить в собі. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми берегли чистоту святої православної віри. Зараз в житті багато всяких трокус, всяких браній там. Одні на одних, других говорять одне, другі на других говорять друге. І проти церкви там говорять несусвітне. І все це має таку ціль, це основна ціль цього всього клевети, цього нападок цих, щоб людей збити з правильної віри. Щоб людина почала шукати того шляху, де, який немає скорби в собі. А таких шляхів нема. Безскорбний шлях тільки в пекло. Легкий, широкий.
А до спасіння вузький шлях, тернистий і скорботний. І ми повинні про це пам'ятати і берегти чистоту святої православної віри, яка допомагає людині досягнути самого головного – це вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння нині безконечні віки. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.